Ну, коли ми говоримо про все те, про що ми говоримо, то я починаю завжди з того, що після Другої світової війни зараз фактично безпрецедентною є міжнародна підтримка України. І це я прирівнюю майже до такого світового планетарного рівня антигітлерівської коаліції, де в ролі Гітлера наш Путін в 21 столітті з тими самими загрозами. Це десь в році 40-му чи 41-му, напевно, такої коаліції. Ну, так, не 37-му чи там 39-му, коли там ще всі їздили в Мюнхен і намагалися домовитися. Вже давно, вже тепер вже це вже всім зрозуміло, що це нічого би не дало з теперішнім Гітлером 100%. Тому, власне, в умовах, коли оця безпрецедентна світова антигітлерівська чи антипутлерівська коаліція є по суті, мені взагалі дуже дивними виглядають, якимись такими навіть анахронічними виглядають посилання до Мінська і так далі, і так далі. Я трошки про інше скажу на старті, а пізніше про Мінськ. Чи буде Мінськ на умовах Росії і чому тут слово «чи» зайве, бо для мене Мінськ – це є умови Росії. А ми, коли говоримо про загрози для України, то повинні би трошки подивитися якби так ширше і з ширшим контекстом. Ці угоди є нікчемні з моменту підписання. І якщо я так не помиляюся, комусь прийшло в голову порахувати. З 28 зобов'язань, які там прописані, 20 лягає на плечі України, 6 – на ОБСЄ, і там по одному прямо на Росію. Взагалі Росія там мало не як на Росію. Тому виникає запитання, що це за такі угоди, в яких більшість зобов'язань лягає на жертву. Ви десь бачили в світі взагалі паритетні міжнародні зобов'язання, де жертва винна в 10 разів більше по зобов'язаннях, підписаних, ніж прямий агресор. Тому це вже питання. Плюс я теж читав за останній рік такі, ну, може, заднім числом думки п'ятого президента, що він шкодує трошки про ці речі. Він теж визнає, що це було під дулом, це було під тиском, це було дуже вимушений хід України. А все, що є вимушеним, повинно переглядатися, і це є логічно. А тут прозвучало слово «Будапешт». Я не розумію скепсису українських політиків, чому вони до Будапешту не апелюють. От Будапешт взагалі проходить мимо. От якось ми так самі погодилися на те, що воно десь там собі лягло в історію, там навіть в Вікіпедії тільки можна почитати. А я стверджую, що сам факт того, що Сполучені Штати Америки і Британії за останні 2 місяці безпосередньо є чи не найосновними локомотивами всього питання безпеки України, це і є будапештський формат. По суті, він не є юридичним, але він, по суті, є повністю будапештським. Тоді, коли Америка і Британія вписуються за Україну, тоді взагалі Мінськ можна списати як щось, нормальне, третє чи п'ятирядне. І недаремно Лаврові Путін б'є саме на Мінськ. Якби це не було на умовах Росії, то вони б за останню соломинку не трималися. Тому для мене, я повторюю, ну абсолютно дико не в попад виглядають дуже кволі якісь безпорадні там заяви Зеленського, президента України, про те, що, мовляв, для нас теж Мінськ є там чимось. Тоді, коли Британія і Сполучені Штати Америки безпосередньо вписуються за безпекові речі України. Це є, ну, не теж нелогічно, це просто дикість якось. І ще одне. Я би хотів трошки перевести зараз, не знаю, чи нас буде обговорюватися в сьогоднішньому етері, це теж питання, трошки наш погляд перевести не лише з безпосереднього російсько-українського кордону, але й на білорусько-український кордон, що для мене і є російсько-українським кордоном. Я належу до тих людей, які вже давно поставили знак дорівнює між Росією і Україною, і між Росією і Білоруссю, тому що це вже є союзна держава. Вони самі між собою поставили. Вони вже солідарно працюють проти України. Жодних ілюзій немає. Тому все, що відбувається у Білорусі, для мене є дією і власне дією Росії.
І хочу наголосити вашу увагу, що сьогоднішнього дня, якщо я не помиляюся, з 10 числа по 20 число в Білорусі, а це у два рази локаційно ближче до України, бо це 40 кілометрів до Чернігівської області і 200 кілометрів до Києва. Будуть здійснюватися десятиденні, то російські вони спільні, але ми розуміємо, що це російські навчання, які вони назвали «Союзна якась там рішучість 2022». І всі експерти, зокрема американські і британські, вже відзначили, що за 30 років це є наймасштабніше перекидання російських військ в Білорусь. І там вже є більше 15 тисяч росіян на кордоні. Там є зенітні ракетні установки з радіусом дії 500 кілометрів і винищувачі. Я там почитав, будуть задіюватись 5 полігонів і 4 аеродроми в цих навчаннях. Тому я би дуже наполегливо би якось рекомендував трошки погляд перевести на Білорусь, тому що маючи запасного психа, яким я вважаю Лукашенка, ми можемо такого виверту цілком очікувати, тому що ми не можемо не припускати ймовірності варіанту такого, такої логіки Путіна, що, мовляв, мені нема сенсу йти в лоб там під дією таких великих застережень цього світу. Якщо в мене є запасний кишеньковий диктатор Лукашенко, чому би з того боку не попробувати? Ми теж маємо це передбачати. І, ну, останнє точно, що скажу, і маю пропозицію конструктивну. Бо весь цей сербор, про який ми говоримо, він базується на страхах Москви, яка публічно це виставляє, гарантувати їй безпеку. Якщо ви помітили, вся позиція Путіна, Лаврова, взагалі ті листи, які вони там листуються, базується на тому, що ви дайте нам гарантії нашої безпеки, бо ми, Росія, переживаємо там за нашу безпеку, бо вас там всі дуже сильно небезпечні. На мене є, ну, ще в мене така чисто, ну, на антитезі виникла ідея, і, можливо, якщо нас чує міністр закордонних справ Кулеба, до якого я маю певний респект, бо він дуже фаховий дипломат, а чому би нам просто не піти на антитезі і не загарантувати Росії безпеку? Якщо вона так хоче, загарантовану свою безпеку, то чому би Україна не могла вийти зовнішньою політичною ініціативою на Раду безпеки ООН? Чим вищий статус майданчика, тим краще. І задекларувати всім світом, що на Росію ніхто не збирається нападати. Остап, але вони зважають про Крим, ми хочемо напасти на Крим. Я розумію. А ми це можемо обійти і сказати, що Росію в кордонах 97-го року, про що вони так дуже переживають, ніхто не збирається нападати і рухати. І, я думаю, мінімум 100 держав підпишуться. Серед них основні. І я думаю, це був би хороший шах і мат Москві. Це, не, ну, це я не жартома говорю, я на повному серйозі це говорю. Чому б не вийти з гарантіями безпеки для Росії, якщо вона так сильно боїться за свою безпеку? І землідиця це трошки розверне, якось в штупор поставить цю ситуацію, бо поки що ми не знаємо цю всю підкилимну складову. А від України, якби така ініціатива пішла, я вважаю, багато країн її би могли підтримати. Це в рамках Будапештського меморандуму? Ну, а як? Тому що Будапештський меморандум, по суті, вже працює. Бо я ж кажу, якщо дві держави, як Британія і Америка, вже йдуть в коаліції з Україною, то це і є Будапешт в чистому виді, тільки він просто є неоголошений. Тому Мінськ, я би казав, просто забути, зняти з порядку денного взагалі. Мене це подвинуло. Я просто в цій студії почув різні трактування взагалі Мінська від таких, що це вигідно Україні. Я стою все ж таки більше на позиції, що це якраз більше проросійські угоди. Якби вони такими не були, то вони би так відчайдушно московити би постійно оце от не кидали нам і не вимагали, як якась як остання соломинка. Але я за те, щоб це просто лишити в історії, тому що ми зараз 14-й рік не повернемося. Тоді були дійсно ексклюзивно інші умови і по стану армії, і по розгубленості всього світу. Я це все розумію, тому зараз заднім числом це вже нема сенсу. Просто станом на зараз, чим є Мінськ. Ось це важливо. А Мінськ зараз – це Франція, де Макрон уже, вибачте, став мікроном, таким дрібним політиком проросійським, який взагалі на весь світ говорить, що, мов, Росія там має право там якісь збалансовувати безпеку, там ще щось. Це Німеччина,
яка з Росією має Північний потік і є відвертою, фактично проросійською державою Євросоюзу, ну будемо говорити таке. Це сама Росія зрозуміла. Це оці, кого ми там вже навіть по прізвищах і нема сенсу там їх називати. А з українського боку хто? А як цікаво, що тему Мінську спихнули на Єрмака. Раніше це були хоч статусні політики, типу Кучма там представляв, потім вони міняли постійно, там міняли ту групу, щоб якісь. А зараз це спихнули просто на офіс президента, на людину, батько якої є заслугами перед головним розвідувальним управлінням Росії. Ну, так же ж, наскільки ми знаємо біографію родини Єрмаків. Тому в мене є, власне, тому дуже велика підозра, чи взагалі український інтерес хтось презентує зараз в мінських перемовинах. Чи вони там в Берліні будуть, чи в Відні, це, знаєте, не має значення місця, тому що навіть якщо ви свій старий Запорожець привезете на офісну, цей, на автосервіс офіційний там Land Cruiser, то ваш Запорожець від того Land Cruiser'ом не стане, навіть якщо ви туди. Ну, це не має значення місця. Так в мене є великий сумнів, що людина, конкретно Єрмак, може доречно і належно представляти сильний український інтерес, при тому всьому масиві підозр щодо цієї особи, починаючи від попереджень МІ-6, які висловили британці безпосередньо Зеленському по Єрмаку, закінчуючи всіма досі ще живими історіями про Вагнергейт та інші зливи інформації на користь Росії. Тому я і тому про це й кажу, що незалежно, якими там були ці Мінські угоди в 14-му році, зараз вони використовуються Росією дуже підступно. І мене, власне, дуже тривожить, що Україну там презентує, ну, відверто людина з дуже двояким ставленням до себе. Оце, власне, я, ну, на цьому хотів наголосити, бо фактично ми можемо мати звідти дуже великий сюрприз. Поки там ми говоримо про Будапешти, про широку коаліцію, а там тихенько, розумієте, дуже проросійські люди, які розуміють один одного співслова, і недаремно Роман Козак, представник Росії, до нашого як казав там: «Андрюша, да чо ти? Так ми з тобою ж вчились в одній русській школі там. Ми ж тобою одну там школу закінчили, типу, по освіті». Ну, для них це якісь рівно свої, там рівноорбітні люди. Тому в мене є велике застереження, що там тиху може відбуватися щось антиукраїнське. Воно ж має безліч відповідей, так? Тобто можна там через тому, що припускати масові варіанти, та ніхто насправді не знає. Ми просто знаємо єдине, що одвічний, безперервний за всю історію існування України ворог на своєму місці. Він нікуди з мапи світу не дівся, і ніяка біда його ніяк не візьме. Тому для нас все стабільно загрозливо, бо саме існування української держави як незалежної держави, воно вже є антиросійське по самій суті, тому від Росії ми можемо мати тільки загрози. Це ж, мені здається, розуміють кожний, хто взагалі живе в Україні і хоч якось переймається своєю землею. Я оцю частину програми дійсно дуже так обережно би якось формулював, бо тут легко в якесь таке впасти в панікерство, знаєте, там з бомбосховищами і так далі. Мені здається, що в таких випадках все ж таки цивільне, мирне населення, за нього має абсолютно чітко подбати влада як така. І це не просто банальні слова. Кожному людина не повинна просто вишукувати в інтернеті якісь там правила поведінки в таких-то умовах, що так тяжко в кожну скриньку, ну, якусь підготувати, затвердити з психологами, з фахівцями гарну якусь там пам'ятку, де людина буде мати на 3 аркушах паперу розписано конкретна послідовність дій, що ти робиш. Ну що це, людина має шукати по інтернетах? Чому не можна це зробити? В них є мозги якісь там придумувати всяку дурню про є бабусі, є дідусі, а нема нікого, хто може грамотно розробити якусь дійсно пам'ятку поведінки українського громадянина в умовах вторгнення. Я думаю, це елементарно має робити. І дійсно, держава, перепрошую, для того є. І на ті податки вона існує, щоб безпекову функцію, а це основна функція держави, виконувати в першу чергу. Але тут я би хотів сказати, і що від людини залежить, так?
Бо, розумієте, я теж читав оцю цю статтю видання «Більд» німецького, де вони описували, так би мовити, таку імовірну послідовність там дій Росії і так далі, і так далі. Там першим пунктом значиться взяття основних міст. І я от, ну, оскільки все-таки в мене більше гуманітарний склад характеру, я якось намагаюся це візуалізувати. І в моїй візуалізації це дуже цікаво виглядає. Просто я от реально, чесно, їй-богу, не сприйміть це якийсь як жарт. Ну от я просто реально хочу подивитися, як це реально може виглядати, наприклад, в тому місті, в якому ми зараз з вами живемо. Дай Бог. От я собі хочу уявити, як хтось зайде там в Львівську міську раду, в ратушу, там, чи в якийсь орган влади, там, не знаю, поставить триколор і так далі. Мені здається, що це буде до певної міри сафарі для кожного нормального мешканця цього міста. У нас все ж таки є така бандерівська пам'ять ще з опору, що то буде навіть, мені навіть здається, це навіть буде дуже приємне видовище, як будуть ліквідовувати поштучно будь-кого, хто собі подумає з триколором пройтися. Я насправді це хочу якби перекинути на будь-яке місто, незалежно від того, там чи воно на дуже сході, там Харків, там чи Маріуполь і так далі. Так нехай кожен мешканець свого міста собі задасть питання. Що, ви отак будете з вікна дивитися, як вас там буде триколор піднімати, чи що? А коли, в принципі, йде тема вторгнення, то тоді вже закони якби не працюють. Тоді вже оці всі такі, знаєте, правила і регламенти теж не працюють. Бо тому що коли тебе гвалтують і коли тебе вбивають, то ти навіть не береш кримінально-процесуальний кодекс, не листаєш і там не пицяєш якусь сторінку там кривднику. Ти його маєш грохнути в цілях свого самозахисту. І насправді в умовах вторгнення, порушення зухвалого територіальної цілісності вже зникають всі закони. Є тільки виживання людини. І тому таке внутрішня готовність, ну от все ж таки безпосередньо в межах того, що ти бачиш, там на рівні витягнутої руки, все ж таки грохнути того, хто з триколором прийшов, це насправді питання вже сьогоднішнього дня. І це люди собі повинні задавати. Я думаю, що все ж таки я тут зараз говорю з впевненістю, що в кожному місті України є, я в це абсолютно щиро вірю, кажу це без пафосу, є достатній прошарок отих україноцентричних, українських людей, які не допустять, щоб хтось, розумієте, зайшов в їхнє рідне місто, розумієте, з чужими прапорами і так далі, так далі. Я цього взагалі навіть собі не уявляю. Я навіть закликаю людей собі пробуджувати оцей внутрішній опір. Тому що він і буде насправді єдиною відповіддю на щось таке погане. Оксана Іронець, будь ласка. Я хочу просто додати, як ми згадували фінів. Так от фіни, вони всі зрозуміли, що це мисливці. І з кожної хати, з будь-якого вікна будуть стріляти. І тоді це їх оберегло. Але цього року, на Новий рік, президент власне цієї країни зробив заяву. Ми, напевно, подумаємо, може нам так само вступити в НАТО. Тому що до цього вони були членами там, Союзом європейським, але вони зрозуміли, що треба тримати баланс. Цього року президент сказав, що ні. Напевно, нам таки треба бути з НАТО, тому що це єдина безпекова історія, яка може нас захистити. Тому станом на сьогодні, я думаю, що українці тримаємося купи і розуміємо, що ми маємо давати відсіч за будь-яких умов. І кожного поруч біля себе, хто не знає або розгубився, допомогти і підказати. А я буквально ще репліку, бо згадав, що ви там з вікна. На політичних майданчиках це постійно кажу, і тут і депутати присутні. Я вважаю, що в Україні давно назріло питання легалізації зброї. Тому що зараз держава лише на себе бере право на монополію застосування зброї. Вона всьому народу каже, є армія, ви цивільні, ви будь ласка, ми держава, будемо все захищати. Я вважаю, що тепер, коли така дійсно пряма загроза масово, повністю перезріло питання легалізації зброї, тому що ворог має знати, як це і в інших державах, що якщо на руках є там 2-3 мільйони стволів, люди
обізнані і навчені. Я трошки виправлю, тому що ти зараз говориш про легалізацію протистояння зброї. Якщо говорити про мисливську нарізну зброю... про мисливську вона вже є. Але ця мисливська нарізна зброя, її не 2-3 мільйони, її набагато більше. Її більше, вона не вся нарізна. Люди, які працювали в органах внутрішніх справ, можуть сказати, що ледь не в кожній хаті. От я кажу так, але вона, знаєте, вона тримається, тому що вона легалізована тільки через МВС. Якщо буде легалізована короткоствольна зброя, як це є за принципом Швейцарії, чи Америки, чи будь-якої європейської держави, тоді, а це дасть розуміння ворогу, що якщо там є кілька мільйонів стволів, які готові вистрілити, то ризик прямого вторгнення падає, тому що народ озброєний, а не тільки армія. Як тільки армія озброєна, то ворогу треба здолати тільки армію. А він знає, що якщо ще й народ озброєний і навчений, то крім армії ще є весь тил озброєний. То три рази подумаєш, чи туди йти. І це є психологічна перевага. Я вважаю, що в нас Україна готова і морально, і просто вже історично до того, аби дати можливість народу теж себе захищати. Не тільки навченим армійцям, але й кожному громадянину, який пройде відповідне навчання. Це все прописано.